всі малечі цьомки, добрий вечір. Цьомки, цьомки, від Левка Друка і Аеліти. Ой, добрий вечір, але гарячий вечір, тому що я не знаю, як дітки можуть спати під ковдрою. А під ковдрою дуже-дуже гаряче, і треба так ковдру відкинути і спати просто без ковдри. Під ковдри, Левчику, зараз гаряча пора настала, літо. Ти знаєш, я дуже люблю літо. Я люблю літо. А знаєш чому? Тому що воно тепле і веселе. Тому що літочко пахне медом, усюди бджілки гудуть, і ліс живе таким небаченим життям. Літо різноманітне, а в траві можна знайти різні-різні, там і полин росте, і м'яти можна назбирати. Так, коли виходиш на лісову галявину, не тільки полин з м'яткою, а ще й квіточки різні ростуть. Квіточки, ромашка, так. Люцерна, маки, так красиво-красиво, а ще я дуже люблю літній дощик. Ти любиш літній дощик? Так, він тепленький і він потрібний, тому що гаряче, всі кажуть, ну дайте трошки дощик, так як душ. О, так. І не тільки хлопчикам, дівчаткам подобається літній дощик, бо від літнього дощика можна не ховатися, бо він тепленький. Ще подобається літній дощик рибці в ставочку, а ще подобається літній дощик грибочкам. А ще коли дощик паде і справді так раз і грибочки з'являються тут же, маленькі такі, так. Ну, маленькі, середні, великі, і вони такі виростають, як хатинка, що під них можна сховатися і перечекати, коли падає літній дощик. Ой, літом дуже, дуже гарно мандрувати, збирати різні корисні ягідки, наприклад. Так, я люблю літо за те, що пора ягід і різні ягідки. От які ягідки влітку? Полуничка. А ще які, підкажіть мені, будь ласка. Ну, лісові це суничка, такі маленькі, і чорничка. Так, дуже. Ожина, вона вже трішки пізніше. І взагалі, ти знаєш, ось так станеш на лісовій галявині, піднімеш очі догори, і бачиш, як пропливають хмарки, і вони такі добрі, веселі, тому що вони літні. А головне, що літній день довгий-довгий, можна собі довго не спати. Та насправді, влітку найдовші дні. І взагалі, мої хлопчики-дівчатка, Левко Дрико Аеліта всіх запрошує в казку, чарівну казку, яка називається «Літо». Літо! А найкраще нашим чарівним цьомкам Левчику, тому що вони можуть літати і всю цю красу бачити. А ще вони можуть бачити талановитих дітей і приносити до нас в гості. Цікаво, що наші гості будуть розповідати про літо. Ну, зараз послухаємо. Цьомочки, будь ласочка, принесіть нам гостя, а нам залишається зачитати заклинання. Цьомочки! Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу. Всі, увага! Кого ми бачимо? Ай, бачимо таку гарну дівчинку, трішки перелякана, бо зрозуміла, що летіла на крилах у цьомках, трошки перелякалася, але ми зараз познайомимося і переляка як не було. Мене звати Аеліта, цього хлопчика звати Левко Дурко. Так. А як звати тебе? Ліля. Ліля, як гарно! Лілічка, ти потрапила на передачу на добраніч цьомки, і ми дуже раді тебе тут бачити. А звідки тебе принесли таку красуню цьомки? Де ти була? Дома? Так. І що ти дома робила? Ану, чесно кажи. Віршик вивчала. Вивчала віршик, моя ти пташечко. Ти бачиш, яка ретельна дівчинка, вона на ніч вивчала вірш. Лівчик, а я знаю, чому наші чарівні цьомки знайшли нашу Лілю. А знаєш чому? Тому що вони залетіли, подивилися в віконечко і побачили дівчинку, яка знає гарний віршик. Mm-hmm. Ну, потім ми повернемося до віршика, ти нам його розкажеш, добре? А тепер давай трошки розкажи про себе. Скільки тобі років, де ти навчаєшся? Мені 7,5 років, я навчаюся у 88-й школі. В місті Львові? Так. 88-й школі. А в якому класі? Другому. Як другому? Якщо тобі 7,5, то ти в 2,5 класі, напевно, навчаєшся. Чи як це рахувати? Ні, Левчику. А чекай, а ти в який клас переходиш? В третій. В третій, ну, зрозуміло, Левч. Так. А в тебе друзі-однокласники є? Є. А як звати?
Сергійка, Софійка. Так, рахуємо. Ще одна Софійка. Добре. І Христинка. Передавай вітання, так махай руцею. От так вони там бачать тебе. Четверо друзів має багато. Добре, а тепер давай розкажи трошки про себе. От зараз канікули, чим ти займаєшся на канікулах? На канікулах я ходжу в табір. Який табір? Табір. Моєї школи. А, це табір при школі. А що ви там робите в таборі? В таборі ми малюємо, ходимо в театр. Ой, нам... гарно. І нам показують різні мультики про правила. Мультики про правила? Ага. А які правила? Правила поведінки на воді, правила поведінки протипожежні. Протипожежні, на дорозі, права дитини, розуміння. Ну от нещодавно... було велике свято, 1 червня, велике свято, День захисту прав дитини. І які ти правила знаєш? Що, якщо спитати 20 осіб, що таке права дитини, то отримаєш 20 різних відповідей. Так, відповіді то різні, але закони то одинакові. А я хочу запитати тебе, яке основне право усіх дітей влітку? Скажи, яке основне право? На що? Відпочинок. О, так, правильно відпочивати. Що конвенція ООН говорить, що дитина має право на відпочинок. Саме головне, не робиш домашні завдання, не треба нічого такого, а можна відпочивати. Ну, звичайно, трошки щось собі згадувати, повторювати. Правильно, так. Ой, класно, класно. А скажи мені, будь ласка, ти ще знаєш якісь свої права? Ні. Ну, ти маєш право на відпочинок. А ще яке ти маєш право? Слухати батьків. А, ну це вже обов'язки. Слухати батьків – це вже обов'язки. Ти маєш право на медичну допомогу. Повноцінну. Ти маєш право на повноцінне харчування і ти маєш право на любов і піклування. Про що, до речі, говорить 3 стаття Конвенції ООН. Ой, ти, слухай, я тобі скажу, Левчику, в нас такого, наприклад, в таборі при школі не було, коли я навчалася. А тут бачиш, які мудрі вчителі. А хто взагалі з вами там бавиться? Це ваші вчителі? Ну, і вихователі так. І вихователі. А як їх звати? Надія Петрівна. Ну, передавай вітання Надії Петрівні, ось так, молодець. А як довго триватиме оцей от табір? Місяць, два чи ціле літо? Скільки? Ну, від 30 липня до 16 серпня. Ого-го, і ти, мабуть, будеш ще мати можливість з друзями десь поїхати в гори чи на річку і поплавати, покупатися. Хочеш дуже чи ні? А про поведінку на воді вас навчають в таборі? Ні. О, то ми нагадаємо і тобі, і всім глядачам, що зараз дивляться, що треба бути дуже обережним на воді. Не заходити без дорослих у воду, не пробувати нурати там, де ти не знаєш, тому що може бути підводні Золоте каміння. Золоте правило, не так. Знаючи броду, не лізь у воду. Тому що, якщо ти приїхав на незнайоме місце, не можна пірнати зразу у водичку, тому що там може бути щось небезпечне, якийсь валун, якась камінюка, і ви можете... вдаритися, а зараз, будь ласка, продемонструй всім глядачам, як ти вмієш плавати. Покажи, які рухи, коли от як ти плывеш. Як руками треба покажи, робити? Покажи, як треба. О! О, правильно, а ножками отак треба. Отак, так. Ага, молодець. А як жабка, ти вмієш плавати? Ось так. Не вмієш? Мені здається, кожна дитина так вміє плавати, як жабка або собачка, вже так називають. Ну що ж, ми повертаємося все ж таки до віршика, бо ж не дурно тебе цьомочки принесли сюди. Давай потіш нас і наших глядачів. Я беру своє відерце і біжу мерщі по воду, бо чекають на городі помідори і гірки. Цілу ніч вони не спали, раннє сонце виглядали. Хочуть їсти, хочуть пити, та не вміють говорити. Їх щоранку поливаю, їм я пісеньку співаю. Помідори червоніють, бо подякувати не вміють, а зелені огірки тулять листя до руки. Як гарно, помідорки і огірочки не вміють розмовляти, але вони з діями розмовляють. Особисто я тобі бажаю, щоб тобі вночі приснилися такі спілі червоні помідори. Вдячні за те, що їх вчасно полили, вдячні за те, що їх вчасно поставили під сонечко. Слухай, а ти взагалі вмієш щось садити? У вас є якийсь город? Маленький. Може, в бабусі десь є? Є. А я колись ще садила сама фасольку. Фасольку садила? Фасольку. Клас! А це така, що в'ється по землі, чи така, що на тичках росте? Ні, тички, такі тички. О, на тичках! На тичках. А де це ти таке садила?
В себе на клумбі. В себе на клумбі? А вазони у вас є взагалі вдома? Є. Є? А хто доглядає за вазонами? Ну, я ще посадила, була каштанчик вдома. Вазон? Який він виріс? Каштан, та це небезпечно, це ціле дерево виросло, розвалить хату. Поки що малесенький. А поки що малесенький. Мамусю, готуйтеся, що колись цей каштан доведеться пересадити в ґрунт. Бо я думаю, що цього ґрунту у вазоні зовсім мало для каштана. Хату розвалить, розростеться таке дерево і піде до гори, і стеля розвалиться. Ліль, може ти хочеш ще комусь передати вітання? Так. Давай. Мамо, я тобі бажаю, щоб ти гарно відпочила, щоб завжди виходили смачні страви. Класно. Класно! Для мами це найкраще побажання. А відпочинеш з вами. Поки вийде смачна страва, знаєш, скільки мама напрацюється. Ну і решті родині теж. А ще кому хочеш передати вітання? Сестричці. Сестричку як звати? Христинка. Христинці? О, такі вітання. Але подивися, наші чарівні цьомочки тебе до нас принесли. Але вони від нас гостей забирають лише тоді, коли гість щось бажає всім-всім телеглядачам, які дивляться нашу передачу. На ніч передай щось, якесь побажання. Малечі, я вам бажаю гарно відпочити, отримувати завжди гарні оцінки з контрольних, ну, щоб виходили малюнки гарні, і щоб ви гарно вивчали вірші, пісні. І малювали, і вірші вчили. Слухайте, якщо ці всі побажання здійсняться, ви обов'язково потрапити на передачу на Добраніч Цьомки. Ну що ж, моє сонечко, дуже тобі дякую, що ти була сьогодні разом з нами. Зараз ми будемо просити наших чарівних цьомок, щоб взяли тебе на крильця та й віднесли до мами і тата. Ну а зараз ми попросимо тебе передати вітання, побажання усім глядачам помахом руки і цьомочкою. На добраніч, малеча! Моє сонечко, а зараз ми читаємо заклинання. Готова летіти? Готова. Ну все, давай, стій, чекай. Зараз цьомки прилетять і тебе заберуть. Дякуємо, було приємно. І гадаємо, це взаємно. А тепер попросим цьому провести тебе додому. Ой, дівчинка молодець. Уявляєш собі, на ніч ще ти віршик, і як гарно розповіла його, а які побажання своїм друзям були. Ти знаєш, Левчику, я тобі скажу, що в нас вперше на передачі такий гість, який зробив побажання такими скрупульозними. Зміш, не просто побажав творчих здобутків, а так чітко пояснив, що треба. І контрольні треба на відміну писати, і вірші, щоб легко вдавалися, і малюнки, щоб гарно лягали фарбами на папір. Ой, і нехай ці всі побажання здійсняться. Але вже пізня година, і нам потрібно ще трішки часу, щоб приготуватися до сну. Подивіться, Левко вже теж втомлений, і я вже втомлена. І ми тепер будемо просити наших чарівних цьомок, щоб і нас взяли і віднесли додому. А ви не забудьте поцьомати маму з татом. Не забудьте передати повітряні цьомки Левку, Дарку і Аеліті. Ну, а ми просимо наших глядачів надсилати свої враження від передачі, побажання, і ми обов'язково їх зачитаємо вголос для усіх. А зараз всі потомилися, я бачу, що і ви потомилися. І тому Левко, Дарко і Аеліта всім хлопчикам, дівчаткам говорять цьомки на добраніч! Цьом, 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 цьомки на добраніч, цьом. Цьом, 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 на добраніч. На добраніч.